У Тернополі продовжують ремонтувати приміщення фізкультурно-оздоровчого комплексу та басейну комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа з футболу та інших ігрових видів спорту, яка знаходиться на вулиці Братів Бойчуків, 4А. Предбачено заміна всіх сандвіч панелей, передбачено облаштування нової підлоги, передбачено облаштування 500 глядацьких місць, нові повністю приміщення для роздівалок, для душових, для туалетів, освітлення. Система звуку. Після ремонту в оновленому залі можна буде проводити всеукраїнські змагання та чемпіонати, адже приміщення має пройти сертифікацію. Загалом школу відвідують близько 1000 дітей. Ремонт тут був необхідний, стверджує заступник директора школи. Необхідність була дуже велика, тому що даний об'єкт він збудований в середині 80-х років. Відповідно, всі стіни, комунікації, все застаріли. Попередня вартість проєкту, згідно із кошторисною документацією, 11 мільйонів гривень. 50% – це кошти із міського бюджету, решта – із державного. Завершити ремонт планують до кінця року.